Я радий, що нарешті всі фракції, які відповідають таким критеріям, бо для мене було дуже важливо, щоб ми мали повністю оновлений склад Центральної виборчої комісії. І ті фракції, які внесли кандидатури, які відповідають цим критеріям, я їх включив до складу подання. Важливо, що я мав можливість поспілкуватися і з неурядовими організаціями, громадськими організаціями, які також підтримують якнайскорше оновлення складу Центральної виборчої комісії. І впевнений в тому, що ми спільно несемо відповідальність за якісне проведення і президентських, і парламентських виборів. І тому висловлюю надію, що після проведення необхідних процедур, спецперевірок, які має там здійснити парламент, перевірки декларацій, парламент буде здатний якнайшвидше винести це питання на голосування і допомогти сформувати новий склад Центральної виборчої комісії.